Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо в ефірі Українське радіо Миколаїв. Ви слухаєте нас на хвилях 92 FM, місті Первомайську 105.9. Також ви можете переглянути запис програми на нашому офіційному сайті UA Миколаїв за посиланням mk.suspilne.media. Сьогодні 5 серпня, середа, у студії Ганна Стадній за операторським пультом Денис Вакар. І ми розпочинаємо програму «Радіо День». Тема сьогоднішньої розмови – реалізація молодіжної політики в Миколаєві. 7 серпня в будинку офіцерів флоту відбудеться зустріч під назвою «Чи є молодіжна політика в Миколаєві?». Про це на сторінці Facebook повідомляють організатори заходу «СД-платформа Миколаїв». У програмі «Радіо День» з'ясуємо, у який спосіб реалізується молодіжна політика в місті, які проблеми та перспективи, які основні молодіжні проєкти впроваджені та які ще плануються. Гості студії – координаторка СД-платформи у Миколаєві Єлизавета Левченко. Вітаємо вас, Єлизавета. Вітаю. Та позаштатна радниця міського голови, виконувачка обов'язків директора комунальної установи Асоціація Агенція розвитку Миколаєва Анна Ганджул. Вітаємо. Вітаю. І отже, питання таке, розкажіть більш детальніше, будь ласка, про цей захід, чому взагалі не озріла необхідність в його проведенні? Доброго дня ще раз. Ну, по-перше, це тому, що після карантину багато молоді відпочиває і заходів в місті немає. І потрібно якось молодь трохи розтросити, що все ж таки потрібно замислюватись про молодь, про країну, про взагалі молодіжну політику загалом. Це була така от, ну, одна з найважливіших причин. Далі це, звісно, підняти питання, чи взагалі змінилась молодіжна політика за останні 5 років, от які саме були проєкти зроблені, от які можуть бути зроблені. І спеціально я покликала найкращих спікерів, от які за останні 5 років от реально щось зробили і можуть про це розповісти, а не тільки, і показати на власних прикладах, а не просто поговорити. І тому я думаю, що буде цікаво. Зрозуміло. Ви сказали найкращих спікерів. Так. Як ви досліджували, що це, наприклад, найкращий спікер, і як обирали? По-перше, найактивніших, бо вони насправді реалізують проєкти от останні 5 років. Саме в молодіжній сфері, так? Так, так. По-друге, наприклад, там один зі спікерів був от Олександр Трибєнко. Тобто це перша людина в Миколаєві, от яка відповідає за молодіжну політику. Так, і ну, яка є от експертом в цьому питанні і зможе відповісти на будь-яке питання, яке турбує безпосередньо вже учасників заходу, так? Так. Отже, як розвивається молодіжна політика у Миколаєві та які проблемні питання потрібно вирішувати, ми поцікавилися думкою начальника міського управління молодіжної політики Олександра Рябенко. Давайте послухаємо, що він розповідає нам. Я можу сказати, що місто Миколаїв – один з небагатьох міст в Україні, в яких є відповідальний підрозділ саме за реалізацію молодіжної політики в місті Миколаєві. У 2019 році місто Миколаїв – одне з 10 міст, яке увійшло до топ-10 міст, які займаються молодіжною політикою в країні в цілому. Тому що ми разом з представниками громадських організацій, інститутів громадянського суспільства та органів студентського самоврядування, взагалі небайдуже активної молоді, готували заявку. Це вже третій рік поспіль, і на третій рік ми попали до топ, ми попали до фіналу конкурсу «Молодіжна столиця Україна» та у грудні 2019 році презентували наше місто на всеукраїнській арені. Ми не пасемо задніх, у нас також реалізуються ті заходи, які реалізуються по країні в цілому. Це молодіжні фестивалі, це конкурс проєктів програм, це надання стипендії міського голови та міської ради на найвідішим студентам. Наступний напрямок – це конкурс проєктів програм. В лютому місяці 2020 року управлінням було оголошено конкурс, проведено, було підтримано конкурсною комісією 14 проєктів громадських організацій на загальну суму 150 тисяч гривень. Крім того, ми також оголосили другий конкурс на осінь та на зиму на 150 тисяч гривень також. Тому, користуючись можливості, запрошую всіх до участі подавати свої заявки, ідеї, що би вам хотілося змінити і отримати на це фінансову підтримку з боку міської влади. Крім того, в нас дуже такий тривалий час йде розмови щодо створення в місті Миколаєві молодіжного центру. І завжди це питання якось зато
спохвали у зв'язку з тим, що не було в нас комунальної власності приміщення, яке могло було віддати для молодіжного центру та яке відповідало тим вимогам. Станом на сьогодні можу констатувати той факт, що таке приміщення знайшлось, і воно, в принципі, вже готується під молодіжний центр. Це буде велике приміщення, трьохповерхове, 800 квадратних метрів. Я думаю, що для міста Миколаєва це велика перемога. Один з напрямків, який в нас запланований, але, на жаль, поки що не реалізується, це конкурс бізнес-планів для молоді. Це можливість для молодих людей, які мають підприємницький хист, отримати той перший, умовно кажучи, грант на реалізацію свого власного бізнесу в місті Миколаєві та поступово ці кошти повернути до бюджету шляхом виплати податків. На жаль, фінансування в 2020 році цього не передбачило. Що би ще хотів сказати? У нас поки що не сильно йде питання щодо профілактики наркотичних, тобто проблем, карантинні обмеження, пандемія, яка в нас на сьогодні є не тільки в Миколаєві, в країні та в світі в цілому, нанесла свої корективи, і ті заходи, які були заплановані на сьогоднішній момент, дещо дати їх перенесені реалізації. Але вони не відмінені, тобто вони будуть реалізовані в 2020 році однозначно. Це був начальник міського управління молодіжної політики Олександр Рябенко. Він розповів, що безпосередньо рубиться у місті для молоді. І також однією такою він називав позитивною річчю – це те, що багато років вже говорилося про створення молодіжного центру і нарешті знайшли будівлю, яка підходить для цього, і це буде такий створений молодіжний центр, де будуть молоді, може порушувати різні проблемні питання і обговорювати, і допомагати один одному. І Олександр вже в розмові зі мною розповів, що з 21-го року вони проведуть всі необхідні тендери, і там розпочнеться ремонт, і потім цей центр запрацює. Ось. І, Анно, скажіть, будь ласка, що ви ще можете як прокоментувати коментар Олександра? Я вважаю, що це дуже гарна новина взагалі для всіх миколаївців, тому що молодіжний центр – це є такою точкою об'єднання молоді, там, де вони можуть збиратися, там, де вони можуть обговорювати свої майбутні проекти, там, де вони можуть знаходити своїми громадськими організаціями. Наскільки я пам'ятаю, коли ще я так розпочинала свою громадську діяльність, в Миколаєві був невеликий молодіжний центр, звісно, його було замало, це чесно кажучи, але там збиралося дуже багато громадських організацій. Це був такий центр, звідки розпочиналося дуже багато корисних акцій, проєктів для нашого міста. Тому, коли буде створено дійсно такий великий молодіжний центр, я сподіваюся, що ми побачимо ще більше гарних проєктів, молодіжних проєктів для нашого міста. І ще хочу прокоментувати з приводу молодіжної столиці України цього конкурсу. Я також була у складі делегації, і дійсно я дуже пишаюсь тим, що ми потрапили до топ-10. І розумію, в чому потрібно ще нам попрацювати. І саме молодіжний центр – це є такою точкою, якої не вистачає Миколаєву, навіть для того, щоб трохи піднятися вище у цьому конкурсі. Тому що, я думаю, що… Але в нас є всі можливості. Але зараз дійсно будуть всі можливості. Я думаю, що ми з боку Агенції розвитку Миколаєва, звісно, також будемо підтримувати. Ми також обговорювали з Олександром можливі проведення такі як курси, так, тренінги, навчання для молоді з приводу проєктного менеджменту, тому що Агенція розвитку Миколаєва саме є такою інституцією, яка має хист до цього. Так, ми пишемо проєктні заявки, ми співпрацюємо з різними фондами, також з бізнесом у нас є гарний досвід співпраці. Так, до речі, було залучено навіть в період ковід більше мільйона гривень на допомогу нашому місту, нашим лікарям і взагалі потенційно людям, які можуть захворіти. Тому я вважаю, що проєктний менеджмент, особливо серед молоді, і я думаю, якщо це буде така як колаборація, об'єднання з молодіжним центром, це дасть ще більшу точку для розвитку нашого міста. Тому з нетерпінням чекаємо цього, і думаю, що ми з боку Агенції розвитку Миколаєва також будемо допомагати у створенні цього центру, тому
тому що ми співпрацюємо з нашими колегами з інших міст, і дуже приємно бачити, як в них це все розвивається, і маємо також бачення, як можна, що можна ще зробити і в нашому місті. У нас, так. На Заході плануєте говорити про молодіжну політику за останні 5 років. Скажіть, будь ласка, чому саме за 5 років, і що за цей період змінилося в політичному житті молоді? Будь ласка, Єлизавета, починайте ви. Так, дякую. Я ще хотіла додати маленький коментар до Олександра Отребєнка. Ми нещодавно проводили опитування на вулиці Соборній, що з приводу того, чи знає молодь, що взагалі таке молодіжна політика, і чи є вона в Миколаєві, і якщо є, то яка вона. І хочемо сказати, що насправді в місті робиться дуже багато проєктів і перемог для молоді, але сама молодь, більшість, дуже погано знає, що взагалі є. І мені здається, що такі заходи і будуть спеціально направлені на те, щоб охопити не тільки, як то кажуть, от общественників, а всю от молодь розворушити, так, трішечки, щоб вони знали, що в них є також можливості, що в них є права від міста, від України загалом. Зрозуміло. І отже, говоримо про заход. Чому саме за 5 років ви взяли, що про молодіжну політику, говоримо за останні 5 років? Так. Ну, тому що це приблизно той період, який вже можна буде проаналізувати, зрозуміти спікер, ті люди, які будуть виступати, що саме вони зробили за останні 5 років, зробити такий невеличкий заїз-аналіз. Ну, як відомо, що будуть вибори, це також буде для багатьох показником, що саме було, що виконалось і що буде. Угу. Бо, як відомо, що багато активістів, багато молоді йде на вибори балотуватися, це буде інгайним показником, щоб всі могли висловитись навіть на заході і сказати, що ми можемо зробити, а що вже зроблено. Зрозуміло. Анна, ви будете спікером на цьому заході, і отже, питання буде також до вас. Що за ці 5 років ви, як громадська активістка, змогли змінити у житті міста? Так, насправді... Такі основні. Так, основні. Ключові моменти. Ну, взагалі хочу зазначити, що я у молодіжній політиці ще з 2010 року, так, тому в мене в цього року десятиріччя, коли ювілей, я вже ювілей, так, ну, ще мені вік дозволяє, тому ще років 10 також буду знаходитися у молодіжній політиці. Але що хочу зазначити, дійсно, взагалі, аналізуючи себе, як молодь, можу зазначити, що ми такі люди, так, ну, взагалі, так можна казати про покоління там X, Y, Z і так далі, але взагалі дуже приємно, що зараз є дуже багато можливостей для молоді експериментувати. І в моєму житті так склалося, що також моя громадська діяльність, вона була абсолютно різнопланова. Одним із моїх таких перших проєктів нашою командою, організації, яка була мною та нашою командою створена, це була «Молодь за права людини», була створена велику програму, яка, до речі, зараз існує у школах точково, це додаткова правова освіта саме учнів, і це вона базувалася на декларації прав людини. І мені приємно, що це все продовжує працювати. Ми розпочинали цей проєкт у 2013 році, вже пройшло 7 років, і я знаю вчителів, які досі нам телефонують, вони вдячні, вони продовжують цю діяльність. Також ще одним з проєктів саме молодіжних, так, це така відома акція для Миколаєва, для України, це «Зробимо Україну чистою разом». Зараз вона вже має міжнародний такий дуже гарний акцент, вона вже називається World Cleanup Day, тобто раніше ми виходили нашою країною в один день прибирати, ну, в принципі, в різних країнах, трохи в різні дати люди також виходили на цю акцію, а вже в ці роки, так, останні 2 роки, World Cleanup Day, це весь світ виходить в один день, і мені дуже приємно, що я також була дотичною, так, у своїй діяльності до цього проєкту, і координувала Миколаївську область, і в нас на наші акції виходило понад 25 тисяч людей в один день, в один час, і було зроблено дуже багато.
Також, звісно, було багато там майданс, я думаю, що багато хто пам'ятає. Такі цей різні конкурс. Молодіжні заходи. Так, молодіжні заходи, їх було дуже багато. Звісно, я погоджуюся з Єлізаветою, що дуже важливе якісне дозвілля для нашої молоді. І також ми працювали і над цим. Дуже важлива освіта, дуже важлива співпраця з бізнесом, і дуже багато було проєктів направлено саме на цей напрямок. Коли ми починали проєкт «Кар'єрний старт», це був профорієнтаційний проєкт, тому що молоді, так, якщо ми кажемо про учнівську молодь, про студентську молодь, навіть студентську молодь, яка вже, скажімо так, вона вже вирішила, на яку спеціальність йти і так далі, але світ постійно змінюється, і молодь також, сьогодні він пішов на психолога, але післязавтра розуміє, що він хоче бути дизайнером, і це також нормально, так, експериментувати, не боятися змін, не боятися того, що тобі сьогодні щось подобається, а вже завтра може це не подобатись і переходити. І тому такі проекти ми також робили, реалізовували. І я сподіваюся, що також спільно із управлінням молодіжної політики, із СД-платформи, такі проекти також будуть продовжуватись і продовжуватись. І ще те, що в Миколаєві за 5 років останніх відбулося, це дуже така велика перемога для Миколаєва, я вважаю. Це те, до чого, до речі, дотична і агенція розвитку Миколаєва, і нам дуже приємно в цьому було приймати участь, це те, що в Миколаєві, саме в Миколаєві, це було одне з таких 5 міст на той момент, так, була створена Українська академія лідерства осередок. До речі, коли я спілкувалася з Олександром, він сказав, що в цьому молодіжному центрі буде УАЛ. Так, розміщений, так, і там вони будуть працювати. Це дійсно, це велика перемога, і це те, що буде знаходитись УАЛ у молодіжному центрі, це будуть взагалі координувати буде, роботу так, молоді. Це буде серце молодіжного центру 100%, тому що такий драйв від цих дівчат, хлопців, що я думаю, що це дійсно буде. І, до речі, що дуже приємно, взагалі Українська академія лідерства, вона також є таким освітнім центром для молоді. Тому що, взагалі, ну, я сподіваюся, що багато миколаївців про це знає, але якщо хтось не знає, то обов'язково користуйтеся можливістю в Українській академії лідерства. Дійсно, дуже гарні спікери приїжджають, такі світового масштабу, дійсно, можна сказати. І дуже багато цих лекцій, вони є відкритих, вони не тільки так для студентів УАЛ, але й для миколаївців, які хочуть до них потрапити, вони можуть також з вільним входом так потрапити до цієї лекції, поспілкуватися з такими дуже цікавими людьми, які дійсно можуть перевернути всесвіт людини. Зрозуміло. Єлізавета, скажіть, будь ласка, от на вашу думку, що потрібно змінити та що можна покращити молодіжній політиці нашого міста? Ну, по-перше, це свідомість молоді. Мені здається, що все залежить від нас самих, і дуже часто, коли молодь не порушує якісь правила, або навіть от елементарно Ганна знає в багато чого в екології, і тому ми всі розуміємо, як молодь не дотримується від елементарних правил. Тому я вважаю, якщо ми будемо такі більш організовані і до себе, і до суспільства, то буде набагато краще. Плюс більше проєктів таких для молоді, щоб бюджет міста виділяв ще більше коштів на них, щоб на це була можливість, і от я думаю, що далі тільки більше. Ну і підіймати такі більш важливі питання, це стипендії, це, можливо, житло для молоді. До речі, мені вже писали, що для багатьох це от актуально. На жаль, не все можна зробити, але це такі більш важливі події, але і освітні заходи також мають бути. Просвітницькі, так? Так, так. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, тоді ще таке питання. Які можливості у нашого міста є сьогодні для розвитку молоді? Ось, наприклад, Олександр розповідав про те, що планується багато зробити, і в планах не можуть вони поки що реалізувати. Це конкурс бізнес-планів для молоді, щоб молодь себе могла реалізувати в такій підприємницькій діяльності. Але поки що не вдається це вирішити, але вони працюють над цим питанням. Так. Ну, я думаю, що взагалі до цього питання, ну, мені дуже приємно, що Олександр над цим працює. Я думаю, що його можна вирішити навіть
додатково, ну, не використовуючи бюджетні кошти. Я думаю, що це буде гарною темою для бесіди після наших виступів, так, на цьому заході, тому що там буде і Максим Бревда, який є представником і лідером платформи «Мрій дії», взагалі представником бізнес-спільноти. Я думаю, що бізнесу Миколаєва було б також цікаво якісь такі стартапи серед молоді вислухати, підтримати, тим паче, що вони можуть стати і бізнес-ангелами деяких проєктів. А те, що стосується з боку агенції розвитку Миколаєва, до речі, зараз ми також співпрацюємо з фондом ЮНІДО, і в нас є певні напрацювання для студентської молоді з приводу стартапів саме. Тому я сподіваюся, що в цю осінь, в новий навчальний рік, ми дійсно потрапимо із з подібним проєктом. Я думаю, що це буде гарна колаборація для нас всіх, гарне об'єднання, і думаю, що його також вдасться реалізувати. А те, що стосується того, що вже є в Миколаєві, так, насправді мені дуже приємно, що в Миколаєві є стипендія Миколаївського міського голови. Це дійсно великий такий мотиваційний тавчок до молоді, тому що, ну, наприклад, я в 2011 році, до речі, отримала цю стипендію. Для мене це була така ж також дуже приємне досягнення, так? І я розумію, наскільки це важливо, і, можливо, це також, ну, додало мені ще більше якоїсь мотивації в моїй діяльності і того, що дійсно те, що я роблю, має певний сенс для міста. Ось, тому я думаю, що це дуже гарно, і, до речі, на усіх містах є подібні ініціативи, тому в Миколаєві дійсно є. Є над чим ще працювати, і є вже те, що вже зроблено. І сподіваюся, що такими спільними зусиллями будемо робити більше, більше і більше для молоді. І, до речі, на правах реклами сьогодні в Домі офіцерів флоту у нас буде сьогодні середа, у нас буде кінопоказ о 20:30, вхід вільний, тому приходьте, молодь. Зрозуміло, що потрібно якось розворушити молодь, так, щоб вона більше була активною, так? Скажіть, будь ласка, взагалі, що необхідно для ефективної реалізації молодіжної політики в місті? Ну, насправді, мені здається, ну, як і для бізнесу, так, в деяких моментах потрібно просто не заважати, так? Ну, взагалі, так, якщо я кажу там про якісь там університетські заклади, ще щось, то, тобто молодь, вона починає об'єднуватися, ну, самостійно. І, ну, якщо є вже підтримка, так, то це взагалі дуже гарно, так? Є дуже багато цитат відомих людей на цю тему, так, що дійсно талантам потрібно допомагати. Ось, і якщо, як ми бачимо, вже є підтримка і з боку управління, і з боку університетів, тому що я знаю, що на базі багатьох університетів є там і стартап-школи, і профорієнтаційні різні напрямки. Тому ось ці всі направлення, їх потрібно просто підтримувати, потрібно надихати молодь. Не заважати, і більш активізувати молодь, щоб вона була більш активною. Як управління молоді, вони надають кошти для проєктів. Це все дійсно мотивує, це все дає наснаги, і люди дійсно об'єднуються, молоді люди, починають щось робити гарне для міста, для себе, як жителів цього міста. Це і чудово. Молодь потрібно якось заохочувати. Єлізавета, до вас таке питання. Скажіть, будь ласка, чого взагалі очікуєте від заходу, та в якому форматі він відбуватиметься? Будуть подаватися відповідні якісь проєкти від молодіжних організацій? Що далі буде з цими проєктами? По-перше, будуть спочатку виступи спікерів, до них будуть задаватися запитання, що вони зробили, що планують зробити. Також ТСД-платформа буде записувати всі от ідеї спікерів та от ідеї глядацького залу. І вони будуть всі направлені до управління молодіжної політики для розгляду і можливої реалізації. А також, можливо, найкращий проєкт будемо реалізовувати всім в місті. Але от обіцяти не можу, бо ви знаєте, краще зробити, а потім вже сказати про це. Зрозуміло. Я вам дякую. Час нашої передачі добігає кінця. Тема сьогоднішньої розмови – реалізація молодіжної політики в Миколаєві. Експерти студії, координаторка СД-платформи Миколаїв Єлізавета Левченко. Дякуємо вам. Дякую. Та позаштатна радниця міського голови, виконувачка обов'язків комунальної установи Агенції розвитку Миколаєва Анна Ганджул. Дякуємо вам. Дякую. З вами була ведуча Ганна Стані, за операторським пультом Денис Вакар. Почуємося і, звичайно, побачимось. До зустрічі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання.
Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».